наголошуємо постійно на евакуації, акцентуємо увагу на родин з дітьми, щоб вони виїжджали. Це дуже-дуже важливо. Потрібно зберігати своє життя. Звернулись особисто до нас літній чоловік зі своїм знайомим. Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони. Оперативно відреагували, забрали двох чоловіків. Дідусь дуже виснажений, розказував, що жахіття у них на районі такі, що вже неможливо було жити. Допомогли, контактували з волонтерами, передали людей, і вони вже виїхали, наскільки ми знаємо, в більш-менш безпечний регіон. Проходите в машину, присаджуйтесь, пожалуйста. Как вас зовут, дедушка? Меня Леонид. Леонид, все, проходите, давайте аккуратненько. Вот сюда налево заходите. Все, там присаживайтесь. А вы где жили? Там, мясокомбината, вот там окраина. Это вы аж оттуда пешком пришли? С самого утра шли. Обстрелы сильные? Там сразу я на нашем бою самого все хаты разбили. Все хаты разбиты, да? Так, дедулечка, помощь надо? Вещь есть еще? Ага. А, не. Вот это и все, да? Да. Все. Все, пойдемте. Мы договорились, сегодня вас заберут. Все нормально. И вас, все, за вас знают, волонтеры заберут и отвезут в безопасное место, согреетесь, обогреетесь, все будет хорошо. Все. Большое спасибо. Да за что, не за что. А еще встретим. Дякую, дуже, бережіть себе. Отримали інформацію про те, що в Бахмуті знаходиться бабуся зі своїм онуком. У них є бажання виїхати, але якось так вони не могли щось знайти, якісь координати, контакти. Шукали їх по адресах, адрес було декілька. Досить багато часу цьому приділили. Врешті-решт знайшли, вийшли на зв'язок і вже сконтактували з людьми, які їх приймуть, і це у цій родині буде добре. Останнім часом дуже спекотно. Після останнього прильоту, який стався у них на подвір'ї, вони досить тривалий час не виходили на вулицю, боялись пересуватись, навіть боялись дістатися пункту незламності. Назад, проходіть. Да. Все, присаджуйтесь, бо зараз поїдемо. Оп. Все, отлично. А коли прилітало, де були? В домі. Все время в домі знаходились? Ми походимо там до обіду, можемо сходити там, якщо нам треба хлібушка взяти, ще щось. А так, коли прилітало нам во двор, ми в домі були. У нас во двор прилетело, за нашим двором там от у баня сделано. Туда прилетело, там беседку разбило. Выйдешь на связь, сразу же отмаякуй.